Hi guys, I'm happy to welcome you on an Apple Tree channel. Lesson 5. Урок 5. Продовжуємо вчити назви продуктів та повторювати їх англійською мовою. І за традицією, давай з тобою повторимо усі назви, які вже ми вивчили з першого уроку. Pizza, hot dog, pudding, juice, bread, banana, apple, sandwich, cheese, jam, toasts, butter, milk, cocoa, tea, coffee, water, ice cream, chocolate, меню. А зараз давай з тобою прослухаємо пісеньку та будемо її слухати і показувати на малюнки. Are you ready? Okay, let's go! Отже, перша частина пісеньки. Cocoa – какао, milk – молоко, coffee – кава, tea – чай, stand up – підводься, and clap with me – і хлопай у долоні, плескай у долоні зі мною. Clap – хлоп, clap, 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 clap. Тобто clap – це звуконаслідувальне слово від хлопать. Так, плескати в долоні. Bread, butter, ham and eggs. Sit down and tap your legs. Tap, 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 tap. Cocoa, milk, coffee, tea. Stand up and clap with me. Clap, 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 clap. Bread, butter, ham and eggs. Sit down and tap your legs. Tap, tap, tap. Друга частина пісеньки. Bread – хліб, butter – масло, ham – нове слово для нас, шинка. Ham – ham – ham – шинка. Eggs – яйця. Eggs – яйця. Sit down – сідай and tap your legs – та топай своїми ніжками. Tap, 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 tap – перекладається як топ, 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 топ. Зрозумів? Давай з тобою ще раз повторимо цю пісеньку. Cocoa, milk, coffee, tea, stand up, підводься, and clap with me. Clap, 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 плескай в долоні зі мною. Bread, butter, ham and eggs. Sit down, сідай, and tap your legs. Топай ніжками. Tap, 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 tap. Топ, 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 топ. Спробуй ще раз повторити цю пісеньку разом з диктором. А ми переходимо до вправи третьої. У вправі третій нам необхідно виготовити ложку. Можна вирізати з картону або на звичайному папері А4, вирізати ложку і на ній намалювати різні продукти. І потім сказати, що ти маєш на зображення на цих малюнках. Наприклад, I have got ham, eggs and a sandwich. Я маю, дослівно, шинку, яйця та бутерброд. Спробуй створити таку саму ложку та розповісти про ті продукти, які на ній намальовані. Працюємо у робочому зошиті. Exercise 1. Listen, послухай, and color. Розфарбуй. Необхідно послухати та розфарбувати продукти. 1. Red apples. Red apples. Яблука червоні. Red. Отже,
розфарбуй у червоний колір яблука. Blue ice cream. Отже, морозиво синього кольору у нас. Blue ice cream. 3. Yellow bananas. Yellow. Ну, банани у нас жовті. Yellow bananas. 4. Brown cacao. Какао у нас коричневого кольору. 5. Pink ham. Pink ham. Рожева шинка. Pink ham. 6. White and yellow eggs. White – білі та жовті яйця. Ну, звичайно, білок у нас білий та жовток у нас жовтий. White and yellow eggs. Exercise 2. Вправа друга також у нас аудіювання. Listen – послухай. Then put a tick – потім постав галочку, or a cross, або хрестик. Бачиш, у нас поруч з кожним номером є така ще клітинка. Саме оцю клітинку необхідно поставити тік, галочку, cross, або хрестик. Давай слухайте зараз та визначати. 1. Apples. Yes, please. Apples, yes, please. Ми запропонували яблука, і дитина погодилася. Якщо apples, yes, please, вона хоче яблука, ставимо тік, галочку. 2. Bananas? No, thanks. No, thanks. Відмовилися, отже ставимо хрестик. 3. Cacao? No, thank you. Також відмовилися від какао. No. 4. Ice cream? Yes, please. Звичайно, хто ж від морозива відмовиться. Yes, please. Так, галочка. 5. Ham? Yes, please. Yes, please. Звичайно. Так, галочка. 6. Eggs? No, thanks. Ні, дякую. А я б не відмовилась. Але хрестик, тому що дитина відмовилася від яєць. Отже, сьогодні на уроці ми повторили з тобою усі назви всіх продуктів, які ми з тобою вже вивчили на сьогодні. Додали ще дві. Це ham – шинка, eggs – яйця. That's all for today. Зустрінемось на наступному уроці, на якому ми будемо продовжувати вчити літери англійського алфавіту. See you next time. Have a nice day. Bye.